Вітаю! Сьогодні ми зануримося в тему карми, але подивимося на неї з дуже цікавого, можливо, для когось несподіваного боку, через призму слов'янської ведичної традиції. Це тлумачення, знаєте, дещо відрізняється від звичних східних уявлень і пропонує дуже чіткий структурований погляд на те, як наші дії формують наше життя. Ну що ж, давайте зробимо саме це. Наша мета – розкласти поняття карми, так би мовити, на гвинтики, щоб зрозуміти, як цей механізм працює зсередини. І ось тут постає головне питання – з чого ж вона складається? Це, власне, і буде наш путівник. Почнемо цю аналітичну мандрівку, щоб розкрити структуру одного з найфундаментальніших законів Всесвіту. І знаєте, перше, що треба зрозуміти – забудьте про якусь містику. Карма – це не про покарання згори. Це щось, набагато простіше і приземленіше. Це такий самий закон причини і наслідку, як втома після важкого дня. От попрацювали – втомилися, торкнулися гарячого – обпеклися. Є дія і є її абсолютно логічний, очікуваний наслідок. Отже, якщо дати ключове визначення. Карма – це, по суті, закон, за яким наше теперішнє є результатом наших минулих вчинків. А те, що ми робимо прямо зараз, цієї миті, разом із минулим досвідом і ліпить наше майбутнє. Все взаємопов'язано. Просто і логічно, правда ж? Гаразд, з визначенням розібралися. Тепер давайте копати глибше. Почнемо з першого великого блоку – 4 станів або, скажімо, форм, у яких карма взагалі існує. Це допоможе зрозуміти, на яких рівнях вона діє. І ось вони, ці 4 стани. Пройдемося по кожному з них, щоб скласти повну картину. Від того, що ми бачимо прямо зараз, до того, що поки що існує лише як потенціал. Перший стан – це яв'я карма. Простими словами, це наша проявлена реальність. Все, що ми бачимо в яві. Наше тіло, робота, наше оточення. І ось тут найцікавіша метафора – про дзеркала. Люди навколо нас, особливо близькі, вони ж як дзеркала. Вони часто показують нам ті наші риси, ту нашу карму, яку ми самі в собі побачити просто не можемо. Другий стан – нав'я карма. Це, так би мовити, непроявлене майбутнє. Щоб це зрозуміти, треба розрізняти 2 поняття. Яв – це видимий світ, а нав – це невидимий світ-джерело, звідки все народжується. У джерелі, до речі, наводять класну сучасну аналогію – темна матерія. Ми її не бачимо, але вона має колосальний вплив на Всесвіт. От так і нав'я карма. Це те, що формується в невидимому світі і з часом проявиться в нашому. Далі – третій стан – карма, що проростає. Уявіть собі перші зелені паростки в землі. От це воно. Це вже видимі ознаки майбутніх подій. По нашим думках, звичках, емоціях вже можна, знаєте, як досвідчений садівник, побачити, що з цього виросте – солодкі плоди чи гіркі проблеми. І останній, 4-й стан – карма насіння. Це наші минулі вчинки, які ще не дали паростків. Вони просто лежать у ґрунті нашої долі, як насіння, і чекають на сприятливі умови. Але, і це ключовий момент, духовна практика самоусвідомлення дозволяє це насіння спалити, тобто нейтралізувати щодо того, як воно проросте. Уявляєте? Окей, ми розібралися, в яких станах буває карма. А тепер давайте подивимось, як саме, якими діями ми її створюємо. І ось перед нами повна мапа. 4 шляхи кармічної дії. Від найпростішого рівня, що базується на незнанні, до абсолютного піку, де людина стає єдиним цілим з волею Всесвіту. Ну що ж, давайте розбирати кожен з них. Почнемо з найнижчого – вікарма. Це, по суті, неправильна дія, дія зневігластва. І метафора тут просто геніальна. Білка в колесі, яка біжить від снігової кулі. Розумієте, вона сама ж цю кулю і котить, біжить від проблем, які сама ж створює. Купа зусиль, а результату нуль, тільки страждання накопичуються. Щоб було ще зрозуміліше, ось вам приклад мислення вікарми. Злодій, якого спіймали, звинувачує не себе за крадіжку, а того, хто його зловив. Бачите логічну помилку? Замість того, щоб зрозуміти причину, він шукає винних ззовні. І це запускає новий цикл негативу – звість бажання помсти. Снігова куля росте. Піднімаємося на сходинку вище. Це шлях, який так і називається карма – правильна дія. І її принцип ми всі знаємо з дитинства – золоте правило. Роби іншим те, що хочеш, аби робили тобі. Все просто. Хочеш щось отримати – спершу віддай. Це шлях до гармонії, до успіху і в матеріальному, і в духовному плані.
А тепер ще вище, а карма – це вже вищий пілотаж. Це коли людина діє правильно, але вона відмовляється від плодів своєї дії. Вона робить добро не для того, щоб отримати щось взамін, а заради вищої мети, заради духовного росту. Як приклад наводяться давні князі, які залишали трони, багатство, йшли в ліс, ставали відлюдниками. І тут важливо зрозуміти, що рух по цих сходинках – це не просто зміна поведінки. Ні. Це в першу чергу глибока внутрішня робота. Зміна мотивації, зміна свідомості. І ось тут слов'янські мови дають нам цікаву підказку. Є слово «желаніє», яке етимологічно, як кажуть, пов'язане зі словом «жалєніє», тобто «жаль». Це таке, знаєте, егоїстичне бажання, яке часто веде до помилок, про які потім доводиться шкодувати. А є слово «бажання», і воно, як вважається, походить від слів «божественне жадання». Це вже не примха его, це глибокий, істинний намір душі і її прагнення до вищої мети. І от, власне, весь духовний шлях – це перехід від желання до бажання. Ну що ж, ми дісталися вершини. Найвищий рівень – кінцева мета всього цього шляху. Це пракарма – первинна, початкова діяльність. Це такий стан, коли людина повністю відновлює зв'язок із Всесвітом, з Божественним, і діє вже не за своєю примхою, а стає ідеальним провідником вищої волі. Фраза «хай буде воля твоя» ідеально описує цей стан. Людина на такому рівні абсолютно усвідомлена. Вона чує голос совісті, який, по суті, і є голосом Всевишнього всередині. Тому всі її дії досконале. І що вражає, вона з однаковим внутрішнім спокоєм приймає і славу, і найтяжчі випробування. Джерело наводить як приклади Ісуса та князя Святослава. І на завершення цього нашого розбору залишається, мабуть, одне, але найголовніше питання. Яке насіння ми садимо просто сьогодні? Адже якщо слідувати цій логіці, то кожна наша думка, кожне слово, кожен вчинок – це і є те саме насіннячко, що падає в ґрунт нашого майбутнього. І розуміння всього цього механізму, по суті, дає в руки інструменти, щоб свідомо творити свою долю.